Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. У Херсоні працівники управління карного розшуку та слідчого управління попередили замовне вбивство двох жителів міста. Озброєних людей затримали у Дніпровському районі, коли вони пересувались в автомобілі ВАЗ-2011. Більше подробиць цієї справи нам повідомив Віталій Байдаров, заступник начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Херсонській області. У Херсоні під час відпрацювання працівники управління карного розшуку та слідчого управління обласного главку поліції затримали трьох громадян, які готувалися вчинити замовне вбивство двох жителів обласного центру. Під час огляду автомобіля, на якому пересувалися зловмисники, поліцейські виявили та вилучили автомат Калашникова, три магазини з патронами, глушник та гранату F1. Зі слів затриманих, їх найняли здійснити замовне вбивство за 15 тисяч доларів. Наразі відкриті два кримінальні провадження. Одне за частиною першої статті 14 Кримінального кодексу України «Готування до злочину», інше за пунктом 12 частини другої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство на замовлення». Затриманим обрана міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. 19 червня Херсонський міськвиконком затвердив приблизний порядок організації пропускного режиму та правил відвідування закладів освіти у Херсоні. Відтепер до шкіл та дитсадків стороннім людям потрапити буде складніше. Таке рішення члени виконкому пояснюють тим, що в освітніх закладах міста трапляються випадки порушень громадського порядку, втручання у навчальний процес, крадіжки тощо. На підставі запропонованого порядку в школах і дитсадках Херсона розроблять власний режим пропуску, і з 1 вересня він буде введений. Пропускний режим – це комплекс заходів, які дозволять зменшити ризики проникнення сторонніх осіб на територію закладів освіти і в приміщення закладів освіти, які унеможливлять виніс майна закладів освіти, також виникнення протиправних дій у відношенні до дітей і батьків, а також порушень санітарно-гігієнічного режиму у закладах освіти та громадського порядку. На підставі примірного порядку, який включає в себе основні базові такі ключові вимоги і норми, заклади освіти розроблятимуть власні порядки, враховуючи специфіку і особливості роботи кожного закладу. Ці порядки будуть обов'язково розглянуті на загальних зборах або засіданнях ради закладів і після схвалення затверджені наказом керівника і запроваджуватимуться з вересня поточного року. У Херсоні відновлено роботу автобусного маршруту номер 51. За якою схемою він працює, телефоном нам прокоментував Андрій Фальченко. Лінія правління Шинка, площадь Тубінди, 8.00, 10.00, 16.00, 17.00. Обратно, дачі на Єрі. 8.30, 10.30, 16.30, 17.30. На 51-му маршруті працює одна машина. Якщо буде повищений пасажиропоток, ми поставимо автобус більше пасажиромістимості. Поки справляємося. Взагалі за цілий день ми привозимо 16-30 чоловік. Пільговиків ми возимо безплатно. Більше про те, як працює відновлений маршрут, дізнавалась наша Анна Тонг. І сюжет дивіться в наступних випусках новин. Катерина Коломиєць – херсонка, яка 2003 року вийшла на пенсію і відкрила у собі творчий потенціал, почала малювати. Вчилась цьому мистецтву сама, зараз у її доробку понад 300 робіт, це пейзажі, портрети. Працює з пензлем жінка взимку. Влітку, розповідає пані Катерина, багато роботи на дачі. Природа надає сили і творчий поштовх, говорить художниця. Про неї готує матеріал моя колега Олена Протопопова. І вже в найближчих випусках новин ми його покажемо. А про погоду зараз розкаже мій колега Антон Коломієць. Залишайтесь з нами. Бажаю всім вам доброго ранку. Розпочинається новий червневий день. Сьогодні четвер, 21 червня. За даними Херсонського гідрометцентру, найвища температура повітря сьогодні у місті Херсоні була зафіксована в 1954 році. Стовпчик термометра тоді піднявся до 36 градусів тепла.
а мінімальний показник термометра лише 10 градусів вище нуля було зафіксовано у 1978 році. Сьогодні ж ми чекаємо неміливу хмарність, опади сьогодні оминуть нашу область. Вітер віятиме переважно з північного сходу зі швидкістю від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по Херсонській області в свою чергу підніматиметься від 29 до 34 градусів зі знаком «плюс». Вночі термометр показуватиме від 20 до 25 градусів вище нуля. По місту Херсону стовпчик термометра коливатиметься в день від 30 до 33 градусів вище нуля. Вночі показник термометра буде від 21 до 24 градусів тепла. Температура повітря в Чорному морі сьогодні показуватиме 22 градуси тепла, в Азовському – 24 градуси, а на пляжах Херсона в Дніпрі сьогодні вода прогрітиметься до 23 градусів вище нуля. Ну а погода, яку очікує наш регіон, розповів вам я, Коломієць Антон. Бажаємо гарного настрою, вдалого дня, ну і нехай все у вас буде добре.